У Яванському морі триває пошук другого бортового самописця з пасажирського Боїнга, що розбився у понеділок. Першу чорну скриньку дайвери знайшли напередодні. Пристрій серйозно пошкоджений. Достеменно невідомо, які дані він записував, технічні параметри польоту чи розмови пілотів. Лайнер належав бюджетній індонезійській авіакомпанії Lion Air. Усі 189 людей на борту загинули. На сьогодні вдалося ідентифікувати останки лише одного пасажира.